Вітаю, відкритий, продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Марія Трибушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вихідних та понеділка на цю годину далі у випуску. Свято мужності, стійкості та відваги. Сьогодні, 6 грудня, Збройним силам України 30 років. Переломним моментом в історії сучасної української армії стали події 2013-2014 років. Революція гідності, окупація Криму та частини Сходу країни. За роки незалежності наша армія була майже знищена, проте нині вона відновлює свою боєздатність, а Україна оголосила про свої наміри вступити в НАТО. Нині у складі ЗСУ повітряні, військово-морські підрозділи, сухопутні та десантно-штурмові війська, а також сили спецоперації. Наразі за рейтингом Global Firepower Index 2021 Збройні сили України за рівнем боєздатності займають 25 місце серед 140 країн світу. Нам довіряють і в нас вірять. Саме це додає сил наближати перемогу. Сьогодні Збройні сили України є однією з провідних армій світу, бо ми восьмий рік воюємо. Бойовий досвід і відважність українських воїнів також високо цінуються нашими партнерами. І наше майбутнє в НАТО. Ми будемо вічно пам'ятати загиблих побратимів і посестер. Наш обов'язок – продовжувати боротьбу за себе і за них. Наші військові лідери в Україні з вакцинації проти ковід. Про це заявив на брифінгу міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Наразі дводозну імунізацію зробили практично 92% захисників. Одне щеплення має 98% армійців. Серед пересічних українців ситуація гірша. Проте поступово регіону нарощують темпи, наголосив очільник МОЗ. Зараз в 16 областях вакциновано принаймні однією дозою понад 40% дорослого населення, а в 6 регіонах стільки ж людей завершили курс імунізації. Крім того, за останній тиждень до столиці Київської, Полтавської та Дніпропетровської областей, які лідирують за темпами вакцинації, приєдналися Черкащина та Сумщина. Однак радіти поки що рано, кажуть у МОЗ, оскільки мета – щепити 70% дорослого населення країни. Незважаючи на те, що в Україні четвертий тиждень триває спад захворюваності на COVID-19, зокрема за останній тиждень кількість виявлених випадків захворюваності на COVID-19 зменшилась на 15%, госпіталізацій – на 13%. Епідемія коронавірусної хвороби ще не завершилась. Від імені всіх медиків України прошу всіх, хто ще не вакцинувався, зробити це якомога скоріше. Це буде ваш внесок у підготовку до нової хвилі коронавірусної хвороби. У кіно, кафе, до спортзалу чи готелю нещепленим зась. В Україні з 6 грудня посилюють карантинні обмеження. Тож від сьогодні у жовтих областях відвідувати торгівельні центри, заклади харчування та інші місця скупчення людей можна лише із жовтим чи зеленим ковід-сертифікатом або із негативним ПЛР-тестом. Документи про щеплення перевірятимуть як у співробітників закладів, так і відвідувачів. Без них вхід лише до продовольчих крамниць, аптек, ветаптек, банків та АЗС. Заклади освіти у жовтих регіонах працюватимуть, якщо 100% працівників щеплені хоча б однією дозою. У червоних – лише за умови повної вакцинації. Громадські місця в червоній карантинній зоні відкриті лише для тих людей, які мають сертифікат про дводозне щеплення, негативний ПЛР-тест або свідоцтво про одужання після корони. Цілодобовий домашній арешт. Суд обрав запобіжний захід підприємниці, власниці Дніпровського пансіонату, де загинуло 5 літніх жінок. До 16 січня вона перебуватиме вдома у Кривому Розі з електронним браслетом. Нагадаю, 16 листопада у Дніпрі на вулиці Русанівській у приватному будинку, де доживало віку 30 літніх людей, загинуло 5 постояльців. Жінки від 75 до 89 років. Жінки отруїлися чадним газом. За попередньою інформацією, пожежа сталася через коротке замикання, яке спричинило перевантаження електромережі. Людина саме взяла зобов'язання по їх догляду і утриманню, так відповідно вона повинна була забезпечити і вимищити до пожежної безпеки. Оскільки це зробило не було, це все у нас доведено, ми надали ці документи, надали це все документально, підтвердили свою позицію, саме тому прийняти таке рішення. Я вважаю, немає жодних підстав ані для підозри, ані для запобіжного заходу. Тому прошу відмовити в застосуванні клопотання, дослідити ті документи.
початку 2022 року частину підприємців зобов'яжуть користуватися касовими апаратами. Відтак, з 1 січня підприємці 2-ї, 4-ї груп, які працюють на єдиному податку, мають фіксувати свої розрахункові операції обов'язково. Вважається, що так контролюючі органи зможуть виявити великі компанії, які діють під маскою ФОПів для уникнення податків. Від фіскалізації виграють і держава, і споживачі, бо останні без чека не можуть за необхідності навіть довести факт покупки, кажуть податківці. З серпня 20-го до кінця 21-го року застосовуються штрафні санкції в таких розмірах. За вчинене вперше – 10%, за вчинене вдруге – 50% від проведених операцій без застосування касової техніки. З січня 22-го року, дуже важливо, щоб суб'єкти господарювання на це звернули увагу, штрафна санкція буде за вчинене вперше 100%, за вчинене вдруге 150%. Це буде дуже суттєво по відношенню з тим, яка норма діє на сьогодні. Перший серед рівних у Дніпрі пройшов міжнародний турнір пам'яті Дмитра Меркулова. За перемогу билися 24 боксери з України, Казахстану, Узбекистану, Туреччини, Молдови та Сенегалу. А головною подією вечора став титульний бій за звання чемпіона України у легкій вазі. В епіцентрі спортивного видовища побував і наш В'ячеслав Куліш. Під запальну музику на ринг виходять бійці-любителі у ваговій категорії до 75 кілограмів. Останнє приготування і бій стартує. У цьому протистоянні зійшлися добре знайомі один одному суперники Андрій Тимошенко із Чернігова та Філіпа Кілов із Маріуполя. Тож рівна боротьба тривала всі три раунди. Проте судді віддали перемогу Тимошенку. У цьому поєдинку здобув Андрій. Щасливий чемпіон каже, спрацював його план на бій. Суперник був непростий, була стратегія, да, працювати більше по першим номерам, якби старався, придержувався цієї тактики, або все вийшло. Натомість Дмитру Кащуку знадобилося лічені секунди для перемоги над Олександром Деньгубом із Кривого Рогу. Паншир із Молдови нокаутував суперника в першому раунді вагової категорії до 80 кілограмів. Прямий зліва – це сильна зброя, розповідає боксер. Я стараюсь сильно ударити, у мене такий стиль бою. Я буває, що я хочу в першому раунді закінчити, не виходить. Зараз розслаблено вийшов і от результат. А так розпочав свій бій боксер із Дніпра Віталій Стальченко проти Євгена Павловського із Горішніх Плавнів. Протягом поєдинку терези кілька разів схилялися в бік кожного зі спортсменів. Але в підсумку рефері із рахунком 3-2 віддали чемпіонський пояс представнику Дніпровської школи боксу. Перемогу у цьому поєдинку здобуває Віталій Стальченко. На успіх надихнули домашні стіни і підтримка болівальників, зізнається спортсмен. Цей бой для мене був дуже важливий. Тим більше рідні стіни вдома і по-другому не повинно було просто бути. Настарався тільки на перемогу, тому так і сталося. Головне – вірити в себе, вірити в свої сили, вірити, що ти можеш. Боксерський вечір у Дніпрі зібрав чимало відомих і почесних гостей з різних країн світу. Один з них – спеціальний гість турніру із Узбекистану, олімпійський чемпіон 2020 року у Японії Фазлідін Гаїбназаров. У вас дуже сильні боксери в мировому рівні. Василий Ломаченко, Олександр Усик, Гвоздик, Олександр Гвоздик. Дуже сильна школа у вас. Дай Бог, чаще треба проводити такі турніри. Родзинка боксерського вечора – титульний бій за звання чемпіона України у легкій вазі до 61 кілограму. Дмитро Цюбка проти Назрія Рагімова. Запеклий поєдинок тривав 6 раундів, після чого перемогу технічним нокаутом отримав 20-річний Назрій Рагімов із Броварів. Стилі не совпали і вийшло такий бой. Ну, хто краще був готовий, той і виграв. Удача не приходить просто так. Яскраве спортивне видовище сподобалося і учасникам, і глядачам, і меценатам. Свято боксу у Дніпрі вдалося, констатують організатори турніру. Це великий праздник для Дніпра, тому як у нас такого, ну я не пам'ятаю, ну не було такого. Ну не те, що не пам'ятаю, ну не було такого. І дай Бог, щоб це було не останній раз. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».
Це остання інформація на цю годину. Вітаємо наших захисників із Днем Збройних Сил України. Низько вклоняємося тим, хто віддав своє життя за країну, та тим, хто несе військову службу в зоні бойових дій і захищає державні кордони. Бажаємо вам стійкості, впевненості та віри у краще. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритими, нехай щастить!